Українська освіта сьогодні змінюється під тиском нової реальності – війни, постійного стресу та травматичного досвіду дітей. Саме тому в Україні впроваджують програми постконфліктної освіти та травмоорієнтованої педагогіки. Їхня мета – не лише навчати, а й допомагати дітям та молоді адаптуватися до життя в умовах тривоги та невизначеності. Особливий акцент роблять на інклюзивному середовищі та практичній підготовці майбутніх педагогів і психологів. Якщо ж ми говоримо про основну місію даної програми, то я б сказала, що вона полягає в підвищенні якості інклюзивної освіти в Україні в умовах саме такої постконфліктної реальності. І важливою такою місією ще даної програми це є те, що програма має на меті забезпечити між учасниками освітнього процесу все ж таки необхідними навичками, ресурсами для того, щоб взаємодіяти з дітьми, взаємодіяти з молоддю. І, власне, таким чином дати ось ці практичні інструменти, як працювати в сучасних реаліях. До реалізації програми долучилися одразу два факультети Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Майбутніх психологів, педагогів та молодих фахівців навчають працювати з кризовими станами та допомагати дітям, які пережили війну. Програма поєднує теоретичні курси, практичні тренінги та моделювання реальних ситуацій. Усе для того, щоб майбутні спеціалісти були готові працювати в складних умовах сучасної України. Важливим є те, що насправді в сучасних умовах труднощі, які виникають, це є сама ситуація, в якій ми перебуваємо, коли і викладачам, і дітям потрібно зібратись, наприклад, після обстрілу, який відбувся, і все ж таки частину заняття витрати наприклад, відвести на те, щоб врегулювати якийсь емоційний стан, сконцентрувати увагу і далі напрацьовувати якісь певні матеріали. В принципі, я б тут виділила насправді декілька основних цілей, тому що досить складно виділити одну, тому що ми охоплюємо ряд моментів, які важливо захопити. Я б виділила, напевно, декілька все ж таки цілей в даному проєкті. Це все ж таки оновлення і розробка навчальних курсів для педагогів і для психологів. Зокрема, це є з психології травмуючих ситуацій, психологія кризових станів, організація освітнього середовища для дітей. Тобто це є важливо. Також це є підготовка пілотування навіть курсів і тренінгів в умовах реального освітнього середовища для того, щоб перевірити все ж таки їх ефективність, як вони будуть працювати, які нададуть результат. Війна суттєво вплинула на психологічний стан дітей. Вони стали більш тривожними, їм складніше взаємодіяти з однолітками та дорослими, а також брати на себе ініціативу. Саме тому інклюзивне середовище сьогодні має бути не лише освітнім простором, а й простором безпеки, підтримки та довіри. І ключову роль у цьому процесі відіграє співпраця психологів, педагогів і батьків. Тут важливо виділити про те, що в дітей підвищився рівень тривожності у взаємодії як до виконання якихось певних завдань, до взаємодії з іншими людьми. Дітям стало складніше встановлювати контакти, вступати в взаємодію як з однолітками, так і з педагогами. Тобто рівень тривожності він значно підвищився. І досить часто для того, щоб все ж таки в дитини пройшла легша адаптація, щоб вона вступала в взаємодію з однолітками, щоб вона брала якусь ініціативу у виконанні якихось певних завдань або взаємодії, в принципі, з іншими, могла регулювати свої емоції, то, власне, для цього має бути створене певне середовище в співпраці між психологами, педагогами та батьками. Тому що на сьогоднішній день ми спостерігаємо те, що в дітей
високий рівень тривожності, низький рівень автономності, і досить часто вони очікують саме схвалення від дорослого своїх дій. Та їм складно керувати саме своїми емоціями, і вони покладаються на думку, або там відчуття саме дорослого, як дорослий там поведе себе в цій ситуації. І таким чином це обмежує можливості дитини в її рішучості, в її самостійності і прийнятті рішень. Адаптація дитини значною мірою залежить від того, наскільки правильно побудована взаємодія всередині родини. Надмірна тривога батьків часто передається дітям, а постійна опіка може заважати розвитку самостійності. Саме тому робота з родинами сьогодні стає невід'ємною частиною психологічної підтримки. Конфлюенція в дитячо-батьківських відносинах – це є стан розмиття меж між дитиною і батьками, що спостерігається у емоційних реакціях і поведінкових. Що це мається на увазі? Це коли дитина перебирає у всьому стан дорослого, у своїй поведінці, у своїх емоціях. Тобто це умовно такий стан злиття між дитиною і батьками. Коли дитині складно, знову ж таки, брати на себе ініціативу, складно вирішувати якісь завдання, вона має труднощі в самостійності, якихось певних дій, а постійно потребує дорослого. Якщо склалася якась ситуація, вона все ж таки буде орієнтуватись не на власні почуття, чи їй це було приємно, чи їй це було радісно, а на те, як зреагує дорослий. І відповідно ось цей такий момент злиття між конфлюенція, як ми називаємо, між батьками і дитиною, він дуже обмежує, і ми це навіть простежуємо в нашому дослідженні, зменшує, скажімо так, підвищує рівень тривожності дитини, тому що він відповідно з батьками знижує рівень її адаптації до умов інклюзивного середовища і обмежує взаємодію з іншими дітьми, тому що дитина не відчуває впевненості у взаємодії з іншими в цьому інклюзивному середовищі. Фахівці наголошують, що головне завдання батьків сьогодні зберегти для дитини хоча б частину відчуття стабільності та тепла. Це можуть бути прості речі, спільний час, розмови чи маленькі сімейні радощі. Саме такі моменти допомагають дітям легше переживати травматичний досвід та формують відчуття безпеки. А коли родина не справляється самостійно, то дуже важливо не боятися звертатися по допомогу. Насправді дуже важливо чути і відчувати себе. І як можна більше часу, по можливості хоча б, приділяти якісному проводженню з родиною і з дітьми. Тобто, коли скажімо, формувати ось ці радісні моменти, які і будуть давати дитині ось це відчуття спокою та знижувати тривожність. Щоб ось цей час був проведений якісно, цінно і дозволяти мінімальні радості, які допоможуть наповнити саму сімейну систему і, власне, кожного з членів самої родини. І, власне, все ж таки додала б звертатися до фахівців. На сьогоднішній день є дуже багато різних, власне, і наш проєкт на це направлений, і різних курсів, які допоможуть нам отримати більше інформації про те, як діяти, коли ми відчуваємо якісь певні труднощі і не знаємо, як з цим справлятися.